А щодо пропозицій, я був би дуже радий, якщо б у нас колись, принаймні, почали дивитися на те, хто що зробив. І якщо хтось що, щось вже зробив, то, власне, з ними і пробували спершу пілотні проєкти, потім вже щось більш масштабне. Це ловить якісь аєфологічні такі спроби спланувати усі одразу і поділити, потім це ловить, це факт. Так, всі за. Друга аспект. Я тут трошки оптимістом, Михайло трошки песимістом. Третій аспект. Законопроєкт реалістом. Законопроєкт Аліни Кисельди здавався Верховною Радою в форматі РТФ та ДОП, тому що вимогою відповідного комітету Верховної Ради була здача текстів законопроєктів в другому році в форматі майнослову. Вимогу. Але робоча група здавала в двох форматах. Принципово. Чаю, так.